Вона бачила смерть найдорожчої людини. Восьмирічна Майя торік у лютому з матір'ю потрапила під обстріл в Бахмуті. Все трапилося поряд з будинком та сховатися від снарядів не встигли. Жінку не врятувала. Її донька після важких поранень перенесла кілька операцій та тривалу реабілітацію. Чи повернулася дитина до нормального життя? У сюжеті далі. Мені хочеться міра, тому що від війни всі люди страдають. Прийшовши сюди, буде всю життя з нами. Ні, це забути невозможно. Їхній матері було лише 25. Майя та її сестра не стримують сліз, коли бабуся згадує про те, що трапилося. Я не повірила, я думаю, можливо, я чим-то допомогу. Я вискочила за двор і посмотрела в очі, а очі остановились. Майя сиділа рядом і говорить, я маму зову, вона чомусь не відкликається. Я кажу, маєчка, її нет живих. Ну, я знаю. Про час, коли вони були щасливі, тепер нагадує лише фотоальбом. Цю світлину Марина Миколаївна зробила в День міста. На фото – донька і старша онука. День міста празнували весело, всі сім'єю виїжджали. Того трагічного дня Майю поранило у голову, ногу та хребет. Вона не могла ходити, перенесла дві операції. Я постійно лежала на кроваті, і мені капали капельницю. Я тоді мечтала, щоб я ходила. Її мрія здійснилася цим літом. Штаб Ріната Ахметова подарував їй путівку до санаторію Слов'янська. Саме там, уперше після поранень, зрозуміла, що зможе і ходити, і стрибати, і навіть плавати. Я поняла це, коли я ходила купатися на озеро в Слов'янську. А перед Новим роком волонтери штабу уже самі прийшли у гості. Здравствуйте. Как дела? Привітати та передати подарунки. Ми нікого не забуваємо, завжди пам'ятаємо і готові прийти ще раз на допомогу і підтримати цих діток, якщо виникне в цьому необхідність. Ще одна радісна подія відбулася нещодавно. Майя повернулася до свого класу. Не ходила до школи майже 2 роки. Більше всього скучала за клас і за уроками, тому що я люблю ходити в школу. Ну, діти її дуже гарно прийняли, у неї дуже багато подруг. Все добре у нас. Майя молодець. Бабуся упевнена, що дівчинка зможе забути пережити і рости, як інші діти. А головне – вірить, що без підтримки її не залишать. Сьогодні нам подарили подарки штаб Ріната Ахметова. Все, що Рінат Леонідович робить для нас, для всіх інших сімей, це дуже важливо. За 2 роки війни під опікою штабу Ріната Ахметова опинилися десятки хлопчиків та дівчаток. Курс реабілітації цього року пройшли 57 поранених дітей. Усього ж адресну допомогу на лікування отримали понад 7 тисяч людей. Половина з них – діти. Наталія Лоба, Юлія Хорошилова. Деталі.